проходити? Як проходити справді? Ми в онлайні. Це? Що це в нас таке? Перетин шовковичної і інститутської, по-моєму. Інститутської. От, там глюки в нас на Майдані з зв'язком, тому зараз транслюватимемо тут. Так. Всім вітання. Я розкажу таку ситуацію. Депутати деякі не знають чорних ходів. Або роблять вигляд, що не знають. Або роблять вигляд. Ні, скоріше не знають. Скоріше не знають. Тому що я на них питаюсь і не знаю, де такий є чорний прохід у двір до Верховної Ради. Я цього питаюся, він з нами? Він відповідає, з нами. Це, ну, я вам підкажу. Я пішов і показав. І покажи нам. Покажу вам. І я показав йому цей під'їзд. Цей під'їзд виходить внутрішній у двір, а з двору виходить прямо під Верховну Раду під самі двері. Просто ну що, пішли? Йдемо. Пішли, так? Так, так. Це все вже люди бачать. 5 тисяч чоловік онлайні. Добренько. Йдемо? 5 тисяч. 5 тисяч. Нас дивиться 5 тисяч. Цікаво. Добренько. І чого? Я це замітив. Тому що працівники не могли попасти. Пізділка, пізділка. Працівники не могли попасти, тому що люди не пропускають. Я просто контролював. Проходи. Ну давай, давай, показуй, іди. Я за тобою йду. Смерть ворога! Я теж не пропускаю. Я показую вам маршрут. Більше знав.